Із квартири екс-президента Аргентини Крістіни Кіршнер вилучили 30 картин. За попередніми підрахунками, їхня загальна вартість щонайменше 4 мільйони доларів. Вилучення предметів мистецтва тривало близько 2 годин. Нагадаю, Кіршнер підозрюють у корупції. Вона постане перед федеральним судом країни за звинуваченням в отриманні сотень мільйонів доларів хабарів. Голова держави нібито отримувала гроші від бізнесменів за контакти, пов'язані з масштабними державними роботами.